У селі Сусково незабаром запрацює оновлена амбулаторія. Проект капітального ремонту амбулаторії загальної практики сімейної медицини вдалося реалізувати завдяки програмі «Велике будівництво». Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. За його словами, кошторисна вартість об'єкта склала понад 2,5 мільйони гривень. З державного бюджету для цього виділили понад 1 600 000 гривень. Інше профінансували з місцевого бюджету. Зараз очікують декларацію наведення амбулаторії в експлуатацію. Медичний заклад буде обслуговувати та забезпечувати послугами первинної медико-санітарної допомоги жителів сіл Сусково та Пасіка.